Так от зараз анонсували новий етап проведення переговорів. До наступних переговорів з Росією у Женеві можуть залучити вже фахівців з енергетики, що можуть свідчити про обговорення Запорізької АЕС. Про це повідомляють журналісти із посиланням на джерела в Офісі президента. Цю інформацію підтверджують і злі язики з Банкової. То чого чекати від цього етапу і чи залучений парламент в процеси? Бо наявність цій команді переговорників Арахамії ще не говорить, що парламент в курсі того, що відбувається. Ну, я теж не чув там про великі досягнення, навпаки, я чув про те, що якраз досягнень немає. І, зокрема, це показує призначенням головою зі сторони Росії Медінського, яким от принципово показали, що ніяких зрушень не буде. Тому що коли був Медінський, ми пам'ятаємо, що слухали там про половці, про печенігів і інші, скажімо так, народи, які колись там тисячі років тому проживали на нашій території. Тому хтось каже, ми бачимо, що сьогодні там в засобах масової інформації, що вони зайшли там в глухий кут після того, як був скоєний замах на генерала ГРУ. І після цього, як наче от Росія зупинила конструктив, типу, як наче він був там, і прислали Медінського, який мав тягнути час. В мене взагалі немає інформації, що там було щось серйозне і що там про щось домовлялися. І в мене була інформація про те, що да, паралельно говорили про те, як вони там будуть контролювати зупинку вогню, але основні питання лежали на столі, і до них навіть ніхто про них не говорив. Це питання, зокрема, території. Да, поверхнево, але наші стояли на тому, що ми не дамо. Росіяни стоять на тому, що віддайте. І це є ключовим. Да, там є ще мова, є ще про церкву, в них є питання, але основне це Росія хоче дати територію. І розуміючи, що ми їх не віддамо, вони розуміють, що таким чином у них не буде ніяких обов'язків для того, щоб зупиняти війну. Але говорили про це. Зараз Медінський, я так розумію, про це взагалі ніхто не говорить, і говорять про Київську Русь там і інші питання. Сказати, що буде якийсь прорив на наступних перемовинах, складно, я не був безпосереднім учасником. Щодо залучення парламенту, дійсно там є Давид Арахамія, він в нашому комітеті, і, скажімо, в нас поки що інформації немає, але найближчим часом ми збираємося зустрітися і проговорити, що там взагалі відбувається, там наскільки це можна проговорити. Я розумію. Але дивись, найцікавішим моментом на цих переговорах, які відбулися, які можна зафіксувати за підсумками так званих процесів, у Женеві стала одна єдина зустріч у форматі без свідків посланців від Росії Медінського з Рустемом Умєровим і якби Давидом Арахамією. Про це повідомили західні ЗМІ. Розмова тривала приблизно 1,5 години. А коли поставили запитання, бо всім цікавило найголовніше, хто ініціатор цієї зустрічі? Росія чи Україна? З'ясувалося, що українці. То про що при американцях не хотіли говорити Умєров і Арахамія? Чому ці двоє, як ти вважаєш, захотіли говорити з росіянами попри всі попередження наших партнерів, експертів, політологів, дипломатів про небезпеку розмови з росіянами один на один? Бо росіяни будуть цим маніпулювати, перекручувати, а завтра їм скажуть, ми тут з ними договорилися про те, що вони віддають нам все. Крим, Київ, Львів, а хтось це спростує? Нікого нема свідків, все. То навіщо вони це зробили? І це щось особисте? Слухай, ти ж розумієш, як взагалі відбуваються перемовини. Дійсно, там є... Я якраз розумію, дивись, як людина, яка була залучена до цих переговорів і працювала в ПАРЄ. Я якраз розумію небезпеку. Я про те, що все рівно розмовляє, те, що ми бачимо по телевізору, як нам показують, сидить одна делегація, інша делегація. Це все офіційні історії, кожен там обмінюється нотами, а потім вже відбуваються там зустрічі, і всі з собою, всі один з одним там розмовляють, хтось там
забирає військову частину, хтось там забирає економічну частину і таке інше, хтось територіальну частину, і розмовляють. Ким це було сплановано, я сумніваюся, щоб Умеров і Арахамія самі зустрілися без дозволу наших партнерів з Медінським. Я кажу зразу, це І було тут питання, що якраз я думаю, що це американці, і вони завжди говорили про те, що ну там ми маємо зустрітися і там і поговорити. Можливо, вони це і організували, але я чомусь я не вірю в те, що вони могли самі це зробити, знаючи, що про це всі дізнаються. Дивись, американці це не підтверджували. Перше, друге, це було, скажімо, узгоджено з офісом президента. Я кажу, як є, і більше того, зараз у наших партнерів тому і запитання з'явилося. Ну, якщо ви там щось договорюєте, щось обговорюєте і про щось домовляєтесь, то тоді навіщо вам взагалі ми? Переходьте в прямі переговори. Переходьте, якщо ви хочете. Американці тільки за. До речі, для них це скидання відповідальності, і це треба розуміти. Я навпаки не розумію, чому Європа... Що ти маєш на увазі прямі переговори? Ну так наші ж напряму вже і спілкуються з росіянами, а американці вони ж як просто зі сторони спостерігають. Як арбітри. І коли відбувається така... Були двосторонні зустрічі, правильно? Це вже двостороння. Це фактично була двостороння зустріч. Зустрічались голова нашої делегації, голова тої делегації і ще Арахамія. Тому запитань все більше і більше. Ну от Арахамія, ти говорив, хто представляє парламент. Арахамія зараз представляє парламент. Ну, ти поговоріть з ним про це, і у тебе буде що сказати в мене в ефірі. Сподіваюсь, якщо це можна, буде розказати. Його взагалі важко піймати, але ми сподіваємось переговорити. Це ж був колись такий статус. Мене важко знайти і важко забути. Оце якраз про Арахамію. До речі, поки відбуваються переговори, росіяни, не зволікають і створюють нові проблеми України. Вибух у Львові, від це ж був не лише теракт, тим більше, що ти якраз як людина, яка з Альфи, з СБУ, це спланована інформаційно-психологічна операція Росії проти України. Подвійний вибух по правоохоронцям, 12 поранених, загибла 23-річна патрульна поліцейська Вікторія Шпилька. А далі ми бачили тисячі ботів і вкиди про народ проти поліції та спроба колоти суспільство технологічно, до речі. Вони хоч і покидьки, але в технологічній мразі. І скажи мені, будь ласка, хто стоїть за цим сценарієм? Це перше. Чи можливо уникнути цього у майбутньому, і чи будуть масштабовані от такі ситуації Росією, чи будуть вони спробувати? І яка буде відповідь України? Чи буде? Дивись, ми всі розуміємо той термін гібридна війна, і війна, яку веде Росія проти України, і вона не обмежується полем бою. І ми це вже давно бачимо. Я вже не кажу про їх теракти по нашій енергетиці під час диких холодів по тепловій інфраструктурі. А це ще один напрямок – це теракти. Це країна-терорист влаштовує теракти на нашій території для того, щоб залякувати місцеве населення. Для чого вони це роблять? Це можна пов'язати із їх терористичними ударами ще раз повторюсь, по нашій інфраструктурі. Це те, що вони не можуть досягнути ніяких успіхів значних на полі бою, спалюючи там просто шалені ресурси, живі ресурси. Вони намагаються таким чином впливати на місцеве, скажімо, на наше громадянське суспільство для того, щоб воно злякалось і почало тиснути на владу, на військових, для того, щоб зупинити війну. І тут виходить Росія і каже, яка ми можемо зупинити, якщо ви віддасте нам території Донбаса, на півдня України, і ми готові вас не вбивати, не заморожувати і не тримати без світла. Це от проста терористична ціль. Thank you.